Разом із родиною не вперше прийшов на День поліції з дітьми 10-річний запоріжець Денис Чередниченко. Захотілося посеріти там на машини. Захотілося подивитись на машини поліцейські, на гранати, на пушки всілякі. Я прийшла сюди з мамою. Я вже робила непрямий масаж серця. А прийшла я сюди тому, що хочу більше дізнатися про професію моїх батьків. Мама і тато працюють у поліції. Прийшла в цей день сюди повеселитися і посміятися. Прийшла в цей день сюди повеселитись та подивитись на зброю наших захисників. Свято День поліції з дітьми організувала за підтримки Головного управління Національної поліції у Запорізькій області. Ніхто, окрім дітей, не може подарувати гарні емоції, яскравий настрій. А ми, в свою чергу, захотіли в своє свято подарувати такі емоції нашим найменшим громадянам. Сьогодні я представляю тут локацію ювенальної поліції. Ми проводимо конкурс малюнків кращих. Хочемо побачити поліцію очима дітьми. Дуже важливо проводити такі заходи, у першу чергу, для того, щоб діти розуміли, що поліція – це їхні захисники, це їхні друзі. І вони будь-яку хвилину можуть звернутися за допомогою. Участь у святі День поліції з дітьми взяли також кінологи та вибухотехніки. Приїхали сюди, аби показати дітям, а також громадянам наше обладнання, яким ми користуємося в повсякденній службі, а також невелику частину боєприпасів, які ми знаходимо на території нашої області. А також під час відряджень в зоні проведення операції об'єднаних сил. Також проводимо роз'яснювальну роботу щодо поводження з такими боєприпасами, щоб мешканці, а особливо діти, знали, як поводити себе як при виявленні таких небезпечних об'єктів. Сьогодні День поліції відмічаємо. Будемо дітям показувати виступи наших собачок, що вони в нас вміють. Робити курс дресирування, пошук наркотичних речовин, вибухових. Не можна ображати тварин. Хочемо показати, як правильно поводитися з тваринами. Працівники обласної організації Товариства Червоного Хреста України навчали дітей надавати першу медичну допомогу. Сьогодні діти зможуть на манекені навчитись надавати серцево-легеневу реанімацію, а також елементарні знання, як вберегти себе від перенагрівання, утоплення, як не загубитись. Загалом, за словами начальниці відділу ювенальної превенції Ольги Зінченко, у заході взяли участь 300 дітей. Ольга Іванова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.